на вчорашній день. Так само у селі Онок сталася теж, на жаль, така подія. Жінку знайшли на вулиці, вона такий розгульний спосіб життя вже декілька років проводила, всі її знали, що вона зловживає спиртними напоями, і зразу не було видно ознак насильницької смерті. Але теж вжитими заходами професійними працівників, також за допомогою експерта, який проводив розтин, чітко нам сказав, що це не може бути без ознак, хоча все село знало, що вона могла і сама впасти, і так далі. Було встановлено, що її також було побито. На даний час вживаються всі дії, особа теж також встановлена, не хочу зараз нічого говорити. Значить, цій жінці, вона з 78-го року, це буквально дітей немає. Так що, ну, на жаль, сталося, але кажу, що завдяки професійним діям зреаговано, документується і так далі. З липня місяця хотів би відзначити такі події, які прийшли за ці два місяці. Це, по-перше, хотів би сказати в двох словах, була затримана група осіб, яка робила ряд крадіжок на території району. Це приблизно 5 епізодів. На останньому ми їх зловили. Це була крадіжка, як, напевно, ви слідкуєте за інтернетом. Крадіжка у ПТУ у нас, в місті Виноградові, де були викрали комп'ютери і так далі. І чим воно закінчилося в кінці? Значить, на даний час оголошена підозра тим особам. Документується, речові докази дані на експертизу, тобто буде діло завершено до кінця. Це місцеві? Місцеві виноградівські хлопці, група осіб, троє чоловік, які, кажу, на протязі з лютого, по той час, поки ми їх не зловили, ПТУ майже на гарячих слідах. Вже до суду. Буде, думаю, що закінчення цієї справи буде до кінця місяця. Так, ну і є і свіжіші дані. Також є свіжіші дані. Маємо, на жаль, 12 вересня таку подію у селі під Виноградів. Було повідомлено з швидкої допомоги близько 5-9 години ранку, що на полі неподалік табора під Виноградом, всі ми знаємо, була знайдена на полі особа, яка ще була з признаками життя, але по дорозі до лікарні померла. Значить, вжитими заходами зразу встановити нам цю особу не вдавалося, тому що не було паспортних даних. Провели подворовий, актив села підняли, ніхто його не знав, але потім через деякий час, завдяки професійним діям оперативників, було встановлено особу померлу. Вона сама була з міста Берегова. Чоловік з міста Берегова, років 40 років, який вже далі ми встановили, що близько 2 років проживає під Виноградові. Під Виноградові бомжував, допомагав там людям на різних роботах. Встановили ми, де він проживав. Це одна там порядна сім'я йому надала було житло, тому що шкодувала його і так далі. Він допомагав по двору господарству. А причина такого побиття? Причина побиття – це стандартне розпиття напоїв. Було встановлено по камерах, по цьому, по хронології, було встановлено одну особу, поки що говорити нічого не буду, яка розказувала, зізнавалася, але дуже по-звірськи було побито людину. Ще би хотів відзначити, була у нас така подія 8 вересня, дуже у нас рясно, я вам скажу, ці події трапляються, удружайно, осінь. Краще б такої, звісно, не було осені, на жаль. Значить, близько першої ночі в місті Виноградів також поступило повідомлення від громадянина, мешканця Виноградова, що група осіб пограбувала його і забрала від нього мотоцикл. Виїздом на місце події зразу було встановлено візуально людей, які скоїли даний злочин. По гарячих слідах відбулося затримання, однак при затриманні осіб, які скоїли даний злочин, оперативнику було вчинено опір і нанесено удар в голову. Значить, це було справа честі, що мундира, як кажеться, коли вже на поліцаїв, коли вже на наших хлопців, вже по таких цих, одразу було все нормально, зібрані матеріали, подокументовано, свідків. І буквально за день-два було внесено
винесена підозра тій особі, яка нанесла працівнику удар. І що, по статті 345, це опір працівнику міліції. Санкція передбачає від 5 до 8 років.